Зараз буде пісня, в якій ми передамо вітання українському сходу, Слобожанщині, звідки, до речі, походить наш славний Дмитро Яворницький, який, в принципі, лишив величезний слід в усій українській історії, власне, в плані нашого національного пробудження. Через пізнання епохи козацтва, це дуже важливо. Це, напевно, був другий такий потужний рушій після Великого Кобзаря, який українців робив воїнами, який пробуджував нашу національну гідність. Ну і дійсно батьківщиною Яворницького є Слобожанщина, край, який, на жаль, розділений державним кордоном із Московією, його українців. Слобожанський рок-н-рол для вас, дніпряни! Казково знову женщину рідну мою, де скелі на тінцем метори країні, де квіти з підкриги будять у керосики. Цим зайняли чарівні береги, тут я колись давно родився, і мене сповели. У полі неозорі ніжний косів провели, і спершу я навчився сідлати коня, та добрі наші пісні тіше чути здає. Наша мати, батько, синій дом, отбій повертуєм. Східний Рубікон, і скільки б душу нам не рвало, не зіпсується кров. Оборонити свої стріхи будемо знов. Не квітнуть воронці на сонячних вітрах. Не гори країні, козацька пісня на устах. Упав він ранений, упав
маю набої подавати. Український повстань, що бою не відступати. Москаль!